областей. Це будинок культури у Великій Березовиці. Тут розпочинається концерт для сліпих та слабозорих жителів Тернопільської громади. На сцені Сергій Балазюк. Він читає уривок з власної поезії «Спіши творить добро». Каже, що вірш написав у 2015 році. З хорошими людьми на світі легше жити. І трудно щодовати, життєвий шлях пройти. Цей вірш хоч трошечки, хоч до одного серця дійде, то це я вже буду вважати, що це добре. Що я не просто так написав, аби тільки там сховати під шухляду цей. Я з цим віршом виступаю, і не тільки з ним, у мене багато віршів. Я в основному дитячий поет, у мене вже більше 100 віршів. Василь Горошко і Наталія Бучак підготували пісенний номер «Дорога до храму». Не будуй своє щастя, сховавши за браму. Добро й милосердя творити спіши. Наталя Бучак від народження слабозора. У жінки троє дітей. Трошки важко було вчитися, я вчилася в звичайній школі, але я закінчила 11 класів і пішла сюди, бо я зрозуміла, що я не можу працювати в такому закладі, де звичайні люди, а тут мені набагато легше. Василь Падалка розказує гумореску Богдана Бастюка. Сходилися люди з сіл не так їсти і пити, як на пана молодого зблизька сидіти. Я колись виступав у самодіяльності, довгий час я вів гурток театральний тут, колись їздили кругом по Україні. На цьому концерті прозвучало 23 пісенно-поетичні номери. Усі їх підготували члени Українського товариства сліпих, каже співорганізатор заходу Світлана Гуска. За її словами, в міській організації УТОСу 100 осіб. З допомогою нашої організації ми можемо допомагати там з тростини, наприклад, ходити, той самий. Вивчати шрифт Брайля, яким ми пишемо, незрячі користуються. І багато володіє комп'ютером. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.